Проросійські телеграм-канали поширюють інформацію, нібито в Україні можуть надіслати повістку через додаток «Дія» або «Приват24». Однак у Мінцифри пояснювали, що наразі немає постанови, яка б передбачала надходження повісток у «Дії». У плані роботи міністерства поки немає таких завдань. У «Дії» лише має з'явитися новий сервіс – електронний військовий квиток. Як його впроваджуватимуть і як працює сервіс, поки не розповідають. Ще розпропаганда поширює фейк, нібито в Україні почнуть відправляти на фронт із 16 років, нібито Кабмін вже випустив відповідну постанову. Чинний закон України передбачає, що на фронт можуть призивати громадян України, яким виповнилося 18 років, які придатні для цього за станом здоров'я та не мають права на звільнення або відстрочку від призову на строкову військову службу. Ба більше, таких осіб можуть мобілізувати тільки після військовозобов'язаних із досвідом проходження військової служби. Росія почала поширювати фейк, нібито підприємства в Україні отримали рознарядки відправити по 100 осіб на фронт. Якщо 100 чоловіків на фірмі немає, нібито мають мобілізувати жінок. В Україні немає жодних рознарядок і тим більше жодної норми про 100 мобілізованих з підприємства. Натомість за новою постановою Кабміну з'явиться єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Навколо цього реєстру відбуватиметься обмін інформацією між усіма органами державної влади та роботодавцями. Ще Росія масово почала випускати телесюжети, нібито маріупольці активно отримують ключі від новобудов у місті. Однак сюжети, де нібито маріупольці отримують нові квартири, ймовірно, є постановочними і не мають жодного відношення до того, що реально відбувається в Маріуполі. Місто майже повністю зруйноване російськими окупантами. У місті немає тепло, воду та електропостачання. Більшість житлових будівель непридатні для життя і Росія не відбудовує їх. Натомість російська окупаційна влада побудувала кілька новобудов, аби знімати там постановочні сюжети. Жодної справжньої відбудови міста Росія не проводить.